Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Динамо Київ знайшло нового футболіста в Бразилії. Легенда українського футболу Віктор Євгенович Леоненко наїхав на Динамо після провалу в Єврокубках. Михайло Мудрик екстрено покидає лондонський Челсі. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Форвард Роми Артем Довбик відмовився від трансферу до Фулгема, повідомив журналіст Матео Моретто. Українець чекає на перехід до Мілана. Саме в цій команді бачить себе Довбик. Артем вважає, що в Італії йому буде грати простіше, ніж в Англії, враховуючи, що він вже адаптований до італійського футболу. Раніше повідомлялося, що Рома та Мілан обговорювали обмін Довбика на Сантьяго Хіменеса. Також була інформація, що Рома відхилила пропозицію Ньюкасла та Вільярреала про оренду Артема. Фулгем – це досить непоганий варіант для Довбика, але якщо обирати між Фулгемом та Міланом, то все ж таки Мілан – це більш підходящий варіант. По-перше, це легендарний клуб, бренд якого знають по всьому світу. По-друге, там працює тренер Алегрі, який знає, як працювати з подібними нападниками такого типу, як Довбик. Згадаємо, що свого часу у Алегрі були схожі форварди за стилем гри, як Довбик, той самий Манджукіч чи Мілік. Ну і по-третє, Довбик вже адаптований до італійського футболу і добре знає усі його нюанси, а тому зразу повинен дати необхідний результат у стані Россонері. Ребров довикликав збірну України гравця Динамо Київ. Півзахисник Динамо Назар Волошин довикликаний в збірну України на матчі кваліфікації чемпіонату світу проти Франції та Азербайджану. Головний тренер національної команди Сергій Ребров перевів 22-річного українця з резервного списку до основного. Нагадаємо, в минулому сезоні Волошин не був основним гравцем Динамо. В новому сезоні він же став гравцем основи, встиг забити 3 м'ячі в 9 матчах. Повідомляється, що Волошин може замінити Віктора Циганкова з Жрони, участь якого у матчах проти Франції та Азербайджану під великим питанням через чергове ушкодження. Якщо Циганков не допоможе збірній, то це буде велика втрата для нинішньої команди Реброва, адже тоді у нас фактично не залишиться вінгерів навіть середнього рівня. Якщо ще 2 роки тому у нас був Циганков, Мудрик та Ярмоленко, то зараз ми залишаємося з Назаренком, Гуцуляком, Волошиним і Зубковим. Це звучить як вирок збірній Україні. І як з такими флангами грати проти Франції, не зрозуміло. Мабуть, найдоцільніше буде взагалі грати без них у 5 захисників та з 2 нападниками у схему 5-3-2. Що стосується Волошина, то, на мою думку, він ще дуже сирий для збірної України. Він навіть в Динамо не може закріпитися та показує нестабільну гру. Що тут казати про збірну України? Але, на жаль, маємо те, що маємо. Легенда українського футболу Віктор Євгенович Леоненко розкритикував київське Динамо після виступів у Єврокубках. Цитуємо Леона. «Мене абсолютно не дивують результати наших команд. Я ще взимку сказав, нам немає чого робити в Єврокубках. Найголовніший висновок, який можна зробити, виявляється, що можна грати і без Ваната і Шапаренка. Вони ніякі не лідери, слабкі гравці. Вітаю Динамо з перемогою, хоча вона не допомогла вийти в Лігу Європи. А по грі як були проблеми, так і залишилися, моментів немає. Також, чесно кажучи, так і не зрозумів. А що на полі робив капітан Буяльський? Його просто не було на полі і він зник. Ярмоленко також в другому таймі відразу можна було міняти, тому що він ніяк не міг знайти передачу своїх. Думаю, Ярмоленко вже пора ставати спортивним директором, сил у нього вже не вистачає. У нас забувають, що лідер повинен бути в кожній грі, а не тільки в матчах з слабкими суперниками. У Динамо зараз взагалі немає лідера, команда не грає, а мучиться. Що стосується Попова, то за свою кар'єру я взагалі не пам'ятаю, щоб захисники отримували травми. Попов такий здоровий і постійно травмується. Я вважаю, Динамо не має чого робити в Єврокубках. Навіть, напевно, і в Лізі конференції. Заявив Леоненко. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою Леоненка, то поставте лайк цьому відео. Та напишіть в коментарях, чи правий легенда динамівців. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Favbet – бери від гри своє. Динамо Київ знайшло нового футболіста в Бразилії. Динамо підпише вінгера Фламенгу Шолу Огундану, повідомляє видання Флазуеріо. За даними джерела, бразильський клуб погодив перехід 20-річного нігерійського футболіста до Динамо. Повідомляється, що він вирушив до України. За даними журналіста Бруно Лема, сума трансферу 200 тисяч євро за 50% прав на гравця. Інші 50% прав залишаються у Фламенгу для майбутніх угод. Відзначимо, що у 2025 році
Угундана зіграв 25 матчів за команду Фламенго Ю-20, забив 4 голи та віддав 3 асисти. Також цієї зими він розіграв 4 матчі у чемпіонаті штату Каріорка за першу команду бразильського клубу. Чесно кажучи, досить дивний трансфер від Динамо. Цей гравець не зумів проявити себе у Фламенго. Він навіть в другій команді не був гравцем основи, та взагалі не зрозуміло, як потрапив в Бразилію з Африки. Але сума його трансферу у 200 тисяч каже сама за себе. Навіть ЛНЗ та Колос підписують гравців дорожче, ніж Динамо. Втім, не здивуюся, якщо навіть цей африканський бігунок буде виглядати краще за Волошина, Кабаєва чи Брагару, адже грати гірше просто нікуди. Друзі, а як вам такий трансфер від Ігоря Суркіса за 200 тисяч євро? Напишіть в коментарях нижче. Збірна України ризикує втратити форварда на матч відбору до чемпіонату світу. Форвард грецького Олімпіакосу та збірної України Роман Яремчук може не зіграти за національну команду. Про це повідомляє видання «Газета Греція». 29-річний футболіст отримав травму під час тренувальних зборів та пропустив 5 товариських матчів. Напередодні грецькі журналісти повідомили, що українець повністю відновився та навіть провів декілька індивідуальних тренувань на клубній базі. Однак Яремчук не потрапив у підсумкову заявку Олімпіакоса на матч другого туру проти Волоса та не зіграв у цьому поєдинку. Причина – форвард знову відчув дискомфорт. Скоріш за всього, проти Франції та Азербайджану ми залишимося лише з Довбиком та Ванатом. Трансфер українського захисника Олександра Зінченка в чемпіонат Франції перебуває під загрозою зриву. Захисник збірної України Олександр Зінченко зацікавив французький Марсель, який розглядає оренду захисника з можливістю подальшого викупу. Французький клуб має намір підписати футболіста до закриття трансферного вікна. Марсель вважає навички та лідерські якості Олександра дуже цінними, проте спочатку сторони мають вирішити проблему із зарплатою. Якщо Зінченко не захоче поступитися у своїх фінансових бажаннях, то футболіст так і залишиться в Арсеналі до кінця свого контракту, який сплине влітку наступного року. Михайло Мудрик екстрено покидає Челсі. Вінгер збірної України та лондонського клубу Челсі Михайло Мудрик можуть цього літа змінити клубну прописку. За інформацією португальських ЗМІ, спортивний директор португальської Бенфіки Руй Педро Брас поїхав у Лондон, щоб вести перемовини з Челсі щодо Михайла Мудрика. Навіть незважаючи на дискваліфікацію Мудрика через допінг, Челсі все рівно може продати українця в Бенфіку за символічну суму. В Лісабоні готові чекати на закінчення терміну дискваліфікації українця, який може скласти не більше, ніж 1,5 роки. Цікаво, що перехід Бенфіку завершує близький друг Мудрика Георгій Судаков. За Орлів також виступає іще один екс-гравець Шахтаря Анатолій Трубін. Друзі, а чи хотіли ви побачити Мудрика в Бенфіці? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки з цього приводу. Друзі, а у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. А також залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну!